Грицько Бойко, от такий у мене ніс. Не горбатий, не кирпатий, я звичайний маю ніс. Та мені він так багато неприємностей приніс. Де я тільки не буваю, що я тільки не роблю, через ніс ото й страждаю, різні прикрощі терплю. Отакий у мене ніс, через нього все навкіс. До сніданку мама й тато починають умовляти: «Випий, золотко, хоч трошки жиру риб'ячого з ложки». Я, звичайно, не мовчу, відвертаюсь і кричу. А вони до мене: «Просим, і чого ти крутиш носом? Отакий у мене ніс, через нього все навкіс. Все привіз мені мій брат, без козирку і бушлат, і тільняшку, і штани от такої ширини. Разом з братом я крокую, примовляю раз, два, три. Та спіткнувся, раптом чую: носа вгору не дери. Отакий у мене ніс, через нього все навкіс. По сніжку біжать санчата, будем з гіркими з'їжджати. От і гірка, ми рядком на санчатах із рябком. Полетіли, покотились і в заметі опинились. А дружків аж сміх бере: «Гляньте, носом він оре! Отакий у мене ніс, через нього все навкіс. Дав я Петрикові м'яч, а тепер мені хоч плач. Він м'яча не повертає і щодня мене питає: хочеш, завтра поверну?» І отак усю весну. Мама каже: «То виходить, він тебе за носа водить? Отакий у мене ніс, через нього все навкіс. Утекли в сусіда з клітки і з кролем в хаті дітки. Я погнався, а вони через просу в бур'яни. Я за ними у бур'ян, кроленята під паркан. А сусід гукає з проса: що ж ти випустив з-під носа? Отакий у мене ніс, через нього все навкіс. Взяв я вудку і до річки, з братом сів на бережку. Та не ловляться плотвички, не тріпочуть на гачку. Я нічого не спіймав, біля вудки задрімав. Тут почув я голос брата: щось ти носом став клювати. Отакий у мене ніс, через нього все навкіс. Ось дідусь струга кілок, робить вулик для бджілок. Я підказую йому, що до чого, як, чому. А дідусь мені ласкаво: іди до саду, погуляй. Як не знаєш добре справи, свого носа не встромляй. Я образився до сліз: ну і дався вам мій ніс. Не ступив ніде ні кроку, щоб із ним не мав мороки. Я терплю від нього й досі, а дідусь: не треба сліз, зарубай собі на носі, що не винен в цьому ніс. Друже, ти на каналі Наталині казки. Пишіть у коментарях, які саме казочки та історії ви б хотіли почути наступними.
Підписуйся на канал, тисни лайк і дзвіночок. Розповідай своїм друзям про нас. Па-па-па-па!